можна скористатися послугами компанії, які цим займаються. Тобто не обов'язково цим займатися самостійно. До речі, досить важливий момент, що адміністратор і безпеківець – це різні трохи напрямки роботи, і це мають бути різні фахівці. Бо людина, яка, звісно, побудова мережі, її адміністрування має враховувати аспекти безпеки. Але має бути фахівець, який повноцінно розуміється на цій темі і досить глибоко. Не обов'язково він має бути в штаті організації. Є компанії, які на аутсорс можуть запропонувати вам таку послугу. Якщо це досить крупна організація, то коли у вас є IT-відділ, відділ адміністраторів, важливо мати також фахівців, що займаються саме кібербезпекою, кіберзахистом. Вони правильно налаштують, оберуть засоби захисту,